Ранкова сесія на московській біржі 16 жовтня розпочалася з подальшим падінням рубля, незважаючи на недавно прийнятий указ диктатора Російської Федерації Володимира Путіна, який встановлює обов'язок експортерів розміщувати щонайменше 80% своєї валютної виручки в російських банках і продавати щонайменше 40% цієї суми на внутрішньому ринку. Руль продовжує втрачати свою позицію по відношенню до основних світових валют, навіть попри певний попит на іноземну валюту та збільшення цін на нафту після завершення торгівлі минулої п'ятниці. На початку торгів пара долар рубль оцінювалася на рівні 97,44 соті, що означало зниження рубля на 0,2%. Пара євро-рубль розпочала день з котируванням на рівні 102,69%, що означало втрату рублем 0,5 своєї вартості. Зауважимо, що 11 жовтня було оголошено про підписання путіним указу про обов'язковий продаж валютної виручки окремими великими експортерами з метою стабілізації курсу рубля. Вже 12 жовтня пара долар рубль досягла показника 96,46 рублів за долар, що відзначало найвищий рівень з 27 вересня. В цей день рубль зміцнився на 3,3% порівняно із попереднім днем до прийняття указу. Пара євро рубль тоді оцінювалася на рівні 102,81, що свідчило про зростання вартості рубля на 3,5%. Це також був найвищий показник з 29 вересня. Проте експерти, незважаючи на тимчасовий вплив указу Путіна, не були впевнені, що обов'язковий продаж валютної виручки подальше радикально вплине на курс рубля. 13 жовтня вартість російського рубля почала падати під час основних біржових торгів. Тим часом ціни на нафту 13 жовтня підвищилися після посилення США програми санкцій проти російського експорту сирої нафти, що викликало занепокоєння щодо подальшої пропозиції. Зараз в Росії очікується значний приплив іноземної валюти на внутрішній ринок завдяки рекордному обсягу російського нафтового експорту у вересні, який оцінило міжнародне енергетичне агентство МЕА 18,8 долара мільярда. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!